типа, мені, ми там брали інтерв'ю, то я, мені треба, щоб воно якраз було так. Ага, ось, значить, так. Дивіться, ось це територія, де ми цей тут. Оце, дивіться, це дорога комунальної власності. Десь, де вона перегороджена? Бачите, оця дорога, де комунальна власність. Він написав, що вона приватна власність. Тобто ще один захват дороги Пешком Анатолієм Володимировичем, громадської дороги. Писали ми ще в квітні і в прокуратуру, і в відділ міліції, зверталися, хотіли б почути увагу на це, що він зайняв ще один захват загородження цієї людської громадської власності. Ну хто ж це бачив так робити? Пише то, що комунальна власність. Тобто громадська, то приватна. А це все, що хотів я показати. Та я вам залишу його.